До вашої уваги інформаційний випуск середи. Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Про що розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Акт вандалізму. Угорщина обурена. Фінансовий звіт. Надходження зросли. Система ProZorro. Програма в дії. Відзначили річницю. Поліцейські святкували. Приводять до ладу нові комунікації. Круглий стіл. Важливі проекти. Троє військовослужбовців постраждали внаслідок обстрілів бойовиків на Луганщині. Двоє бійців отримали мінно-вибухові поранення, ще одного контузило. Так, бойовики тричі застосовували 82-міліметрові міномети, протитанкові гранатомети та протитанкові ракетні комплекси по укріпленнях сил АТО поблизу сіл Новозванівка та Новоолександрівка Попаснянського району. Також по позиціях українських захисників поблизу станиці Луганської російські війська двічі вели обстріл з автоматичних та протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Воловеччина прощалася із полеглим на Донбасі Віталієм Горбатюком. 28 листопада чоловік загинув у зоні проведення антитерористичної операції від кулі ворожого снайпера. Боєць сумлінно служив на найнебезпечніших позиціях – шахті «Бутівка», де отримав поранення, після лікування повернувся на позицію «Зеніт» під Донецьким Литовищем та біля селища Опитне. Снайперська куля обірвала його життя. До свого 39-го дня народження закарпатець, батько трьох дітей, не дожив усього два дні. 30 листопада в Україні завершується осінній призов на строкову військову службу, під час якого було призвано близько 14 тисяч осіб. Про це заявила речник Міністерства оборони України Оксана Гаврилюк. За її словами, з початку року контракт зі Збройними силами України уклало понад 64 тисячі 700 військовослужбовців, з яких понад 7 тисяч – офіцери. Таким чином, Збройні сили України щомісяця поповнює близько 6 тисяч контрактників. Питому вагу військовослужбовців за контрактом планується поступово збільшити до 80% від чисельності рядового, сержантського та старшинського складу. Прем'єр-міністр Угорщини обурений звісткою про вандалізм в Ужгороді. Віктор Орбан із обуренням сприйняв звістку про те, що в Ужгороді невідомі осквернили меморіал жертвам Голокосту. Як зазначають у канцелярії голови уряду Угорщини, слід з великою шаною та повагою ставитися по відношенню до всіх людей, які стали невинними жертвами історичних перипетій ХХ століття, таких як Голодомор, Голокост, світові війни або табори ГУЛАГу. Для народів Центральної та Східної Європи, які мають спільну історичну долю, які пережили нацистську і радянську диктатури, різних національностей, різних віросповідань, фундаментальними цінностями є мирне співіснування і повага людської гідності, яких і ми дотримуємося за будь-яких обставин, йдеться у офіційній заяві канцелярії прем'єр-міністра Угорщини. Нагадаю, перший на Закарпатті меморіал жертвам Голокосту було відкрито у жовтні цього року за сприяння уряду Угорщини. Водночас минулими вихідними у ніч суботи на неділю, у день пам'яті жертв Голодоморів в Україні, невідомі облили меморіал червоною фарбою. От так урочисто в Ужгороді на початку жовтня відкрили пам'ятний знак жертвам Голокосту. Не минуло й місяця, як вандали добралися до пам'ятного знаку. У ніч на неділю, 27 листопада, невідомі розлили червону фарбу прямо на знак, викладений по центру зірки Давида. По периметрі зірки розкидали записки з написом «Пам'ятай, хто вбивав твій народ». Що за вандали? Ужас. Отрицательно, абсолютно отрицательно. Це вандалізм. Це треба наказувати. Просто-напросто я не знаю, що це таке є. То є чисто настоящий, виражуся, дебілізм. То такі, що не вважають нашу всю, як то, українське прошле. Ужгородці кажуть, такі вчинки неприпустимі у цивілізованій державі. Самі ж представники єврейської общини теж прикро вражені. Однак вражені і, на їх думку, бездіяльністю з цього боку органів місцевого самоврядування та правоохоронців. Нема ніякої реакції з боку влади, всі мовчать, в принципі, і чекають реакції єврейської громади. Насправді це має бути все навпаки. Звернення до начальника служби СБУ Закарпатській області, до начальника міліції в місті Ужгороді з приводу інциденту, який стався в ніч з суботи на неділю. Щоб вони дали правову оцінку цьому інциденту та допомогли в пошуках винних людей.
та покарати їх. В свою чергу мер міста каже, сьогодні також звернувся з відповідною заявою до правоохоронців. Я звернувся до правоохоронних органів з метою якнайшвидшого розслідування цього інциденту і покарання винних осіб, які нанесли шкоду і іміджу міста, і це неприпустимо. Такі речі це не стосується не тільки цього пам'ятки жертвам Голокосту, а й інших неправомірних дій, це і на кладовищах, це і по цей трощення плит і розкладання квітів, вінків і таке інше. Це неприпустимі речі, і ми повинні жити всіх заходів для того, щоб знайти винних і покарати. Ну, а тим часом в поліції справу якраз сьогодні зареєстрували. Планові бюджетні показники будуть виконані на 113%. Про це повідомив директор департаменту фінансів Закарпатської обласної адміністрації Петро Лазар. Окрім того, чимало змін очікують у 2017 році. Загалом до загального фонду місцевих бюджетів надходження зросли на понад 50%. Про що ще звітував головний фінансист області, дивіться у сюжеті. У планах області на наступний фінансовий рік очікується чимало змін. Це, у першу чергу, стосується зростання мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з 1 січня в розмірі 3200 гривень. Від того і міняється фонд заробітної плати, від того ми будемо мати і додаткові надходження у вигляді податку з доходів фізичних осіб. Зміни стосуються і використання коштів освітньої та медичної субвенції. Якщо кошти від першої підуть на оплату праці вчителям, то медична виключно на утримання медзакладів. Але з чим пов'язані такі зміни, директор департаменту фінансів області Петро Лазар відповісти не може. Всі інші видатки, котрі буде мати та чи інша освітня установа, будуть фінансуватися за рахунок коштів місцевих бюджетів. По установах медицини енергоносії буде оплачувати місцевий бюджет, всі інші видатки за рахунок коштів медичної субвенції. Чим викликані такі зміни, ну, не можу сказати. Що стосується поточного року, то планові показники, зі слів Петра Лазаря, будуть виконані на 113%, а це понад 3 мільйони, які стануть додатковим ресурсом місцевих бюджетів на 2017 рік. Але є кошти, які область не освоїла та обіцяє використати наступного року. Зокрема, із 77 мільйонів із фонду регіонального розвитку використано більше 60. На початку грудня Закарпаття має отримати ще 33 мільйони. Також на соціально-економічні потреби окремих регіонів із держбюджету використано всього 28 мільйонів, при виділеній сумі 61 мільйон. Електронна система публічних державних закупівель, яка прийшла на заміну паперовим держтендерам, прозоро діє в Україні вже з серпня 2016 року. Про її роботу у Мукачеві та що відомо громадянам про те, як використовують ними сплачені податки, розповість Яна Шершун. Державні установи та підприємства в рік роблять закупівель на 250 мільярдів гривень. Колись багатотисячні, а то й мільйонні пропозиції на тендери подавались в конвертах. Домовленості йшли між своїми, а шансів навіть при вигідніших заявках виграти торги були нульовими. Однак у серпні минулого року в Україні почала діяти система електронних публічних закупівель, де будь-який громадянин може проконтролювати, на які цілі і в якому розмірі були витрачені гроші платників податків. Прозоро дає можливість і заощадити. Скільки ж коштів вдалося зекономити завдяки системі «Прозоро» в Мукачеві, ми вирішили з'ясувати в управлінні економіки та транскордонного співробітництва міськвиконкому. За півроку до запуску системи «Прозоро» у Мукачівській міській раді почалося навчання працівників. В лютому місяці ми були запросили із цієї системи «Прозоро» торговий майданчик Smart Tender Biz, де на наше запрошення вони відгукнулися. І в лютому місяці вони вже здійснили бюджетним установам комунальним підприємством, можна сказати, мастер-клас по впровадженню цієї системи «Прозоро». І з лютого місяця ми вже почали в такому режимі вдосконалювати комунальні підприємці, бюджетні установи, напрацьовувати над цією системою. Говорити про результати можна вже, переконана начальник управління, адже економія бюджетних коштів колосальна. Із впровадженням електронної системи «Прозоро» здійснили тендерні закупівлі 7 розпорядників бюджетних коштів та 6 комунальних підприємств. За цей період розпорядниками бюджетних коштів заплановано 101 тендер на суму 36 мільйонів 471 тисячі 404 гривні, з яких успішно завершені на суму 23 мільйона 872 тисячі 868 гривень. В результаті чого по місцевому бюджету у нас вдалося зекономити 2 мільйона 619 тисяч 477 гривень, що складає близько 11,5%.
Є в Прозоро і свої недоліки. Наприклад, зловмисник опускає ціну до самого мінімуму, а після перемоги пропонує наступному учаснику у списку за відкат відмовитися на його користь від участі. У випадку відмови починають затягувати час і валити торги. Замовник, тобто влада, вимушена або призначати нові торги і відповідно втрачається час, або шукати способи збільшувати ціну для зловмисника, курсові різниці, інфляційні процеси тощо. В Мукачеві також була ситуація, коли необхідно було повторно проводити тендер. Вони зареєструвалися в системі Прозоро, що їм потрібно здійснити закупівлю медикаментів, таких-то ліків. І коли вже прийшов до кінця цей етап в системі Прозоро, була відмова в зв'язку з відсутністю тієї сторони учасника. Загалом система Прозоро себе виправдовує, однак дивує неінформованість населення з приводу її діяльності. Чули про систему державних закупівель Прозоро? Чи чули взагалі про таку? Не чули. Ні. Подякував. То мене не інтересує. Тому хочеться звернути увагу закарпатців на систему Прозоро, завдяки якій можна контролювати витрати з державного бюджету, який наповнюється завдяки податкам, які сплачують громадяни. Кабінет міністрів ухвалив концепцію охорони здоров'я, яка передбачає введення страхової медицини в Україні, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Він зазначив, що нова модель стоїть на трьох основах – збір внесків через загальне оподаткування, які йтимуть у держбюджет, створення національного страховика, оператора коштів держбюджету, Національна служба здоров'я і оплата за кожну окрему послугу. Ковтонюк зазначив, що ця система покриватиме всі громадяни, не передбачає введення додаткових податків. Важливим елементом цієї системи буде гарантований пакет медичної допомоги. Він зазначив, що з наступного року українці зможуть вільно обирати лікаря, незалежно від дільниці, де вони проживають. Медикам Тячівської районної лікарні затримують заробітну плату. Міністерство охорони здоров'я не забезпечило медичну галузь району необхідними коштами. Чому виникла така ситуація, дивіться у сюжеті. Медикам Тячівської районної лікарні затримують зарплати. Що стосується заборгованості по заробітній платі, то вона самозначально, субвенція, яка була виділена для оплати заробітної плати працівників лікарні, вона була недостатня. І всього по кошторису видатків на 16 рік нам не вистачало суми 4 700 000. Це ж відрахування на заробітну плату. Депутати Тячівської районної ради піднімали питання затримки заробітної плати на останньому засіданні сесії. Ігор Грабер звернув увагу присутніх на виплати медикам райлікарні частинами по 500 тисяч гривень. Спитав головного фінансиста, як район планує погасити заборгованість і чи виникатимуть подібні проблеми у майбутньому, адже наступного року частина видатків на медицину лягає на місцевий бюджет. Керівник фінуправління РДА повідомив, ще на початку року Міністерство охорони здоров'я не забезпечило потребу у коштах медичну галузь. То є не наша, отак кажу, по-простому жура, а є навіть не Міністерство фінансів, а Міністерство охорони здоров'я. Значить, як нас запросили, до кінця року медична субвенція має бути отримана і в повному обсязі. От вже дали 1 100 000 Вільхівська громада, ми її направляємо і зразу вирівнюється. Вже йде тоді райлікарня з плюсом. Голова Тячівської РДА Василь Дем'янчук підтвердив, проблема існує і є ймовірність, що така ситуація буде і наступного року. Тому закликав ставитися до цього з розумінням. Я розумію, що сьогодні не врегульовано все в повному обсязі. Але ми ж розуміємо, що так треба зробити. Є рекомендації, значить, треба жити по рекомендаціям. Але врахувати це ми не то, що маємо, а мусимо. Тим часом працівники Тячівської лікарні сподіваються на позитивне вирішення питання фінансування. Харчування школярів нині відбувається переважно за кошти місцевих рад та батьків учнів, а от у якій пропорції залежить від спроможності громад та наповненості сільських чи селищних бюджетів. Чи вистачає коштів на якісні продукти для приготування страв, якими годують вихованців садочку СМТ «Середнє», що на Ужгородщині, дізнавалися наші журналісти. Селище міського типу Середнє – одне з найбільших населених пунктів Ужгородщини. На балансі Середнянської селищної ради ДНЗ – ясла-садок «Сонечко», у якому виховуються і харчуються понад 140 дітлахів. Даючи м'яско, люблю давиний горох. Нам готують гомбочі і риб.
І то дуже вкусно. Харчування вихованців ясла-садочку забезпечують троє працівників їдальні. Два кухарі, які змінюють одна одну, і помічник. Дуже хороший в нас раціон, повноцінний. Вистачає всього. Ми так даємо, як має бути, як іде у раціоні. У нас тут, дивіться, у нас все, у нас гарно розписано. На 85-90% повноцінний, тому що в нас є і соки, навіть тепер у нас є в зимовий період соки, у нас і риба, і м'ясо, і творог, і сметана, і ми отримуємо все свіже. Меню складає і доводить до кухарів завгосп. Продукти харчування завозять раз на тиждень. У нас дуже свіже, є молочко, у нас везуть кожен ранок від корівок, не з магазину, у нас таке молоко. Все в нас свіженько. М'ясо теж в нас є ферма, де в нас дуже хороший завідувач, який нам постачає. Нам привозять продукцію із сертифікатами. Ми звертаємо увагу на сроки реалізації, розумієте? Якщо, наприклад, приходить творог, і там сроки реалізації такі, які ми вже не можемо їх дати, значить ми тоді повертаємо. Ну, у нас це дуже рідко, тому що ми не беремо багато. Фінансують у співвідношенні 60/40. Тобто 60% батьківська плата, а 40% доплата із селищного бюджету. Дитячі садочки ми забезпечуємо повністю. У нас є 170 дітей у двох садочках. І це 140 дітей, 150 в середньому, і в сусідньому селі 22 діточок. Харчуються вони з розрахунку 22 гривні на добу. Харчуються нормально, якісними продуктами, якісними товарами, тому що при постачанні цих товарів йде свідоцтво і сертифікат якості. Ну, а саме приготування вже там і батьки, батьківський комітет контролює. На програму харчування ДНЗ, а це крім середнянського ясла-садочка, і НВК у селі Вовкове, що входить до селищної ради, із місцевої скарбнички виділили 963 тисячі гривень на 2016 рік. Загалом на Ужгородщині 46 ДНЗ. До харчування дошкільних навчальних закладів ми не маємо відношення, оскільки вони відносяться до у відомстві знаходяться сільських рад. Відповідно, керування цим процесом здійснюється головами сільських рад. Тож, як бути садочком в сільській раді, яких не можуть фінансувати харчування дітей за браком коштів, питання риторичне або ж падає на плечі батьків. Щодня вони захищають Закарпаття від злочинців та слідкують за дотриманням правил дорожнього руху. В Ужгороді поліцейські відсвяткували першу річницю з дня створення своєї служби. Як відзначали цей день патрульні, бачили мої колеги. Ромко! Рівняння до середини! Вітаю з річницею запуску патрульної поліції. Щодня захищають від злочинців, слідкують за дотриманням правил дорожнього руху, а в святковий день іще й танцюють. Так відкрили патрульні урочисті заходи з нагоди річниці створення поліції в містах Ужгород та Мукачево. Далі теплі слова, побажання, подарунки, грамоти від міських чиновників та області. Маю велику надію, що українська влада і український народ зможе далі проводити реформи, і ці реформи будуть служити на благо нашій громаді і нашій державі, так як сьогодні служите ви. Бажаємо вам успіхів, здоров'я, спокою і всього найкращого вашій відповідальній роботі. Українському народу. Перший рік минув, звісно, було нелегко, адже розпочинали роботу патрульні Ужгорода та Мукачева одними з перших в Україні. Ми витримали цей шалений натиск, велику увагу до новоствореної патрульної поліції. На 90% ті надії, які на нас покладали десь суспільство, ми їх виконали. Звичайно, дуже багато було і помилок. Помилялися, люди молоді, але ми аналізували, надали пропозиції щодо розширення території обслуги на іменно створення окремої роти дорожньої поліції, яка буде обслуговувати дороги міжнародного та національного значення в Закарпатській області. Багато сподівань на роботу нових поліцейських покладали жителі. Кажуть, спочатку було незвично пересуватись містом, адже сині проблискові спецавтомобілі відволікали, але згодом звикли. Пішоходи зізнаються, вулицями міста ходити стало набагато спокійніше. Вони себе не скомпрометували, бо та що нічим. І роблять, дійсно. Та не так страшно. В деяких районах страшно, хотілося, щоб більше їздили.
Самі ж поліцейські кажуть, розуміють, на їх плечі покладено багато обов'язків і найважливіше – показати жителям, що поліція працює заради дотримання законності та для людей. Всі ми йшли сюди з різними желаннями, з різними цілями. Більшість з нас, мабуть, навіть не знали конкретно, що буде і що від нас чекається. В принципі, цей рік дуже багато показав нам і дуже багато навчив. І, мабуть, кожен вже для себе зрозумів, на своєму ли він знаходиться місці. Найголовніше – це не зупинятися на досягнутому, досконалюватися самому. Тобто тільки міняючи себе, можна змінити і саму державу, власне. Ужгородці, в свою чергу, вітають патрульних поліцейських з їх першим ювілеєм і з наступними побажаннями. Щоб у них не опустилися руки від того всього безладу, який є у нас на дорогах, на вулицях і в суспільстві. Хай Бог береже їх, щоб кількість виїздів залишилася, кількість приїздів додому, щоб завжди був мир і спокій в нашій Закарпатті. Просто йти служити, йти захищати, вдосконалюватися, професійні навички здобувати і не боятися, і берегти спокій нашого міста. На КПП «Лужанка» чотирилапий прикордонник виявив в авто майже 3 тисячі прихованих цигарок. Тютюнові вироби знайшли в автівці «Фольксваген», якою керував українець. Прикордонники повідомляють, що допоміг знайти цигарки службовий собака Теді. Контрабандний тютюн 29-річний українець намагався перемістити через кордон, приховавши їх у конструктивних порожнинах свого авто. Зі схованки, обладнаної у подвійному днищі транспортного засобу, прикордонники дістали 2850 пачок різних марок. Сума оцінки цигарок склала більше 60 тисяч гривень. Мікроавтобус марки Volkswagen 2005 року випуску оцінено більш ніж у 223 тисячі гривень. На Воловеччині затримали буйного та п'яного водія, який представився екс-слідчим. Близько 9 години вечора на посту у Нижніх Воротах мукачівські патрульні зупинили автомобіль ВАЗ-2104 за порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці розповідають, при перевірці документів чоловік почав поводити себе неадекватно та агресивно. Відмовлявся надати документи, чинив злісну непокору законним вимогам патрульних та вживав нецензурні вислови. Чоловіка запросили у відділ поліції. Порушником виявився 54-річний мешканець Воловеччини. А от патрульним чоловік представився колишнім слідчим. У водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгера показав 1,9 проміле. Однак підписати протокол громадянин відмовився в присутності свідків. В результаті на чоловіка патрульні склали 3 адміністративні протоколи та постанову за порушення правил дорожнього руху. Рішення по протоколам невдовзі прийме суд. Вже наступного року у Бергові обіцяють привести до ладу кілька доріг. Ремонтуватимуть не центральні автошляхи, а комунальні у мікрорайонах міста. Та спершу тут проводять та замінюють старі комунікації, аби з часом не довелося зривати асфальтне покриття для ліквідації наслідків аварій. Більше про зроблену роботу та про плани на наступний рік дивіться у сюжеті. Сьогодні в Берегові чимало доріг, що потребують капітального ремонту. І якщо центральні автошляхи приведені до ладу, то деякі комунальні не витримують жодної критики. Тільки 25-30% міських доріг вкриті асфальтним та твердим покриттям. Люди звертаються до нас, чого іменно їхню вулицю ми не асфальтуємо сьогодні або завтра. Ми не можемо це зробити, поки не прокладемо або не відновимо всі комунікації, які знаходяться під землею. Тобто вода і каналізація. Викидувати гроші просто так нема смислу, щоб сьогодні зробити дорогу, а завтра знову її розривати для того, щоб постелити там відповідні комунікації. Перед тим, як відремонтувати дорожнє полотно, на вулицях в першу чергу прокладають чи замінюють комунікації, водопровідну мережу, каналізацію. Після кількох прикрих випадків міська рада налагодила співпрацю з комунальними підприємствами. Було так, що побудували дорогу, не питаючи, що які там мережі, в якому стані, і після того інколи приходилось ще гарячий асфальт розкопувати. Тому що після того, як пройшов каток труби, не витримали навантаження і зразу був прорив. Як стверджує заступник міського голови, ремонтувати дорожнє покриття у мікрорайонах міста будуть вже наступного року. Ще цього року на цих об'єктах мають завершити свою роботу працівники водоканалу. У нас вулиця Рожошкерт на завершеному етапі. Там залишилось нам заасфальтувати 150 метрів. І вулиця Кініжі. Практично все готово, бордюри, все, навіть заасфальтовані асфальтним покриттям
тротуар. Невдовзі завершать роботи на вулиці Толстого, проводять комунікації і на вулиці Сентфілд. Загалом за 11 місяців працівники водоканалу проклали близько 3 кілометрів водопроводу та каналізаційних мереж. Ведуться ще роботи по будівництву каналізаційної мережі по вулиці Сентфілд. Практично порівняно ці останні 2 роки близько 3 кілометрів водопроводу зроблено в місті і десь порядку 1,5 кілометра каналізаційних мереж. Тож вже наступного року мінімум 5 комунальних вулиць у місті обіцяють відремонтувати. 345 угорських фермерів Закарпаття отримують $2 мільйони допомоги від уряду Угорщини за програмою економічного розвитку «ЕГЕН-ЕДЕМ». Підписання контрактів відбулося в Закарпатському угорському університеті в Берегові. Фактично, це перший транш допомоги за угорською урядовою програмою економічного розвитку Закарпаття, загальна сума якого становить 32 мільярди форінтів або 100 мільйонів євро. Фінансова допомога угорським закарпатським фермерам піде головним чином на закупку сільськогосподарської техніки та сільськогосподарського приладдя і посівних матеріалів та саджанців. Наступного року залізничні квитки подорожчають. «Укрзалізниця» планує провести індексацію тарифів на пасажирські перевезення. Зробити це планують у 2 етапи – у 1-му та у 4-му кварталі 2017 року щоразу на 16%. Це збільшить загальну вартість проїзду у середньому на 20%. Державний монополіст нагадує, ціна проїзду в потягах дальнього сполучення не змінювалася з 2014-го. Вартість підвищує через інфляцію та рівень цін на промислову продукцію. Мінінфраструктури радить не їхати на Закарпаття з дітьми та екскурсійними автобусами. Міністерство інфраструктури опублікувало список областей, в яких очікується погіршення погодних умов. Йдеться на сайті міністерства. За прогнозами Укргідрометцентру, у Закарпатській, Тернопільській, Вінницькій, Чернігівській, Полтавській, Сумській областях очікується сніг та місцями ожеледь. Міністерство радить водіям у даних областях дотримуватися заходів підвищеної обережності, не перевищувати допустиму швидкість і не виконувати ризикованих маневрів. Як інформує Закарпатський обласний центр з гідрометеорології, 29 листопада спостерігатиметься хмарна погода. Вночі слабкий сніг, вдень часом мокрий сніг та сніг, у горах місцями сильний. У 2017 році мінімальна стипендія збільшиться на 34,4%, а підвищена на 72,9%. Про це повідомили у прес-службі Міністерства освіти і науки України. За даними відомства, з 50% студентів, які отримуватимуть стипендії, планується, що у 43% будуть академічні стипендії за рейтинговою системою, а соціальну отримуватимуть 7% студентів. Так, стипендію отримуватимуть не всі студенти з усередненою четвіркою та трійками за сесію, а ті, що посіли найвищі місця в рейтингу, складеному вишами. При цьому у міністерстві передбачають, що на 90% місце у рейтингу визначатиме навчальна успішність, а на 10% – критерії, що визначить ВНЗ. В Ужгороді обговорили досягнення та результати проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Він фінансується ЄС та співфінансується ПРООН. Це вже третя фаза одного проєкту, під час якого ОСББ отримують фінансову та правову допомогу. Більше про це у наступному матеріалі. Ще 2 роки тому Володимир Буркало дізнався про програму «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Поза як ця програма надає фінансову допомогу, то й собі вирішили взяти участь. Заявка чоловіка пройшла відбір і ОСББ отримало понад 270 тисяч гривень. Після успішного першого конкурсу мешканці планують подавати заявку і на наступний рік. Зі слів чоловіка, будинку майже 30 років, тому лагодити та вдосконалювати є що. Ми минулого року замінили 64 вікна і 11 дверей вхідних. І зараз у нас уже минулого року ми відчули, що в під'їзді тепло. Я подав заявку на те, щоб у 2017 році завершити термомодернізацію, яким чином, щоб ми утеплили будинок. Зі слів інших учасників проекту, окрім фінансової, проект надає і правову допомогу. На семінарах учасники програми вивчали правову основу ОСББ та на що у першу чергу звертати увагу при його організації. Ми отримали знання, отримали гроші, точніше, спочатку оформили документи, потім отримали гроші і
благодаря этим выбрали подрядчика. И сейчас, в данный момент, у нас уже половина крыши отремонтирована. Вот прямо сейчас ребята сидят на крыше и ремонтируют. Сам проект працює в Ужгороді з 2015 року. І завдяки йому підтримку отримало 9 ОСББ. Цьогоріч на конкурс буде представлено таку ж кількість. І на сьогодні на участь вже надіслали 21 заявку. Департамент вони заносили електронний варіант і паперовий варіант своєї заявки. Вони писали проблеми будинку, фотоматеріали докладали. Ми керувалися віком будинків, станом покрівель. Якщо реально покрівлі затікали, то у першу чергу підтримувалися ті проекти. Фінансує проект Європейський Союз та співфінансує програму розвитку ООН. Участь у ньому брали міста усієї України. Однак виграли гранти тільки 25, у тому числі Ужгород та Хуст. Зі слів його координаторки у нашій області Марії Йовбак, проект суттєво полегшив роботу ОСББ. Вони знають згуртуватися, вони знають визначити мету першу, другу, третю, четверту, п'яту. Вирішають ту проблему спільно опитуванням, яка є на сьогоднішній день і яка найбільше потребує іменно реалізації. Сьогодні це вже третя фаза проекту, яка спрямована на ОСББ. Планується його поширити і на відновлення базової, соціальної та комунальної інфраструктур. Також надаватиме допомогу у провадженні реформ із децентралізації. Це було останнє повідомлення на сьогодні. І вже завтра в нашому випуску дивіться про таке. Укріплення берегів, якість робіт, художник за покликанням, робота для душі. На цьому ставимо крапку. Бажаю вам лише приємних новин. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.